Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 березня. Сьогодні у випуску. Ми змінили систему. Звітуючи перед городянами, мер Сум подякував їм за допомогу у формуванні нового підходу управління містом. Щопонеділка – про життя окремих територій. В Сумській облдержадміністрації оголосили новий стиль апаратних нарад при губернаторі. Діти Сумщини долучилися до національного проєкту «Книга миру» разом із першою леді України Мариною Порошенко. Ми змінили систему. Мер Сум, звітуючи перед сумчанами про результати роботи у 2015 році, подякував їм за допомогу у формуванні нового підходу управління містом. За його словами, минулий рік пройшов під гаслами відповідальності та контролю, що дозволило зробити чимало корисного для обласного центру. Зала обласної філармонії заповнена вщент. Люди прийшли почути звіт мера Сум щодо результатів діяльності міської влади у минулому році. Олександр Лисенко говорить відверто, у 2015-му зроблено не все, що планувалося. Але, наголошує, вдалося досягти головного – закласти новий фундамент для розвитку міста. Зрозуміло, що я не можу зараз сказати, що за рік ми зробили все, що потрібно зробити в нашому місті. Є багато проблем, але головне – що ми змінили систему, ми майже змінили її на 100%, відношення до роботи, контроль. І ми з цього курсу не зійдемо, ми будемо йти до кінця з ремонтами, відновленнями. Додає, поставив перед собою та своєю командою ще одне важливе завдання, яке має бути виконане впродовж кількох місяців. Найголовніше завдання в цьому році, я хочу сказати, що у нас є в тому, щоб ми в цьому році все ж таки виробили і отримали стратегію нашого міста. Далі про наповнення міського бюджету. План перевиконано. Мер наголошує, власних надходжень отримано на 180 мільйонів більше, ніж у 2014-му. І це є результатом роботи міської влади. Більше 207 підприємств ми виявили таких, що сплачували податок, не платили оренду. Це наші з вами гроші. Це гроші для того, щоб ми ремонтували і покращували життя і добробут в нашому місті. Що стосується видатків, говорить мер, левова частина коштів спрямована на сфери, яким раніше приділялося недостатньо уваги. Проведений капітальний ремонт та реконструкція внутрішньодворових доріг в 75 дворах. Виконані роботи з капітального ремонту тротуарів на площі 3470 квадратних метрів на загальну суму 1,7. Завдяки фінансуванню із міського бюджету у Сумах з'явилося 12 нових тролейбусів. Було відкрито дитячий садок «Яблунька». За ініціативою Олександра Лисенка запроваджено фіксовані виплати кожному навчальному закладу. На кожну школу по 100 тисяч, а на кожний дитячий садочок фіксовано 50. Це без галузевих програм, без галузевих грошей. Це просто та сума фіксована, на яку кожен рік вони можуть розраховувати. Сьогодні ця сума збільшена на 75 і 150 відповідно. Минулого року покращилося фінансування і сфери охорони здоров'я. Четверті лікарні вперше серед бюджетних закладів Суми впроваджено ультразвукову діагностику судин шиї, що дає змогу покращити якість діагностики та лікування судинних захворювань головного мозку. Раніше це тільки було в приватних лікарнях. Звіт міського голови тривав більше години, і це, за словами Олександра Лисенка, лише частина з того, що можна було розповісти. Зазначає, є і недоліки, але переконаний, сили, щоб їх подолати, у нього вистачає. Повірте мені, є воля, є сила і є сила волі. Дякую. Після звіту Олександр Лисенка нагородив представників підприємств та організацій міста за сумлінну працю на благо сумчан. А городяни вишикувалися у чергу, аби поставити меру свої запитання. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте це нормальним писати в розділ обґрунтування повищення тарифу те, що у українців повисилась мінімальна заробітна плата? Це не я придумав, щоб включити в розрахунок тарифів мінімальну заробітну плату. Це розрахунок тарифів. Це не мер придумав, не виконавчий комітет. Чи плануєте ви в цьому році, що ви не знаєте, в цьому році також виділили ми гроші, це 1,5 мільйона, на те, щоб зробити розворотне кольцо і тролію по вулиці Прокоф'єва. Тільки ці роботи будуть завершені, мінімум 4 тролейбуса ми запускаємо на Прокоф'єва. Не обійшлося під час запитань без конфлікту. Виник він, коли до мікрофона вийшов голова громадської ради при Сумському міськвиконкомі Олег Павленко. Частка пропозицій та рішень громадської ради, врахованих органами виконавчої влади Сумської міської ради – нуль. Залучення представників громадськості до участі у формуванні прийняті рішень
та участь у колегіальних органах міськвиконкому – нуль. Прихильниками партії регіонів з прихильниками Януковича в вашому обличчі я не спілкуюся. Я спілкуюся з справжніми громадянами, з людьми, хто відстоював на Майдані, хто зараз піклується про роботу. Є конструктивна критика, я з нею погоджуюся. З вашою критикою я не погоджуся. Сумчани, що завітали на звіт мера, кажуть, роботи в міському господарстві вдосталь та зроблено дійсно багато. І криші, і ліфти, і дороги внутрі домов. Много було проділено роботи, що стосується прибудинкових територій, собственно, переименування вулиць, яке дуже було на слуху. Ну і те, що я сьогодні дивився ролик, те, що сьогодні від мера, собственно говоря, звучало, і в культурній сфері. Дуже багато зробив, дуже ремонт поробив, багато він прийняв людей. Всі побажання сумчан мер обіцяє врахувати і за можливості виконати. А після звіту перед громадою Олександр Лисенко збирається відзвітувати перед колективами найбільших підприємств та організацій Сум. Дмитро Сімененко, Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, Сергій Метенко, АТВ. Комунальний конфлікт, субсидії, наслідки реформи, яка передбачає розширення повноважень місцевої влади та розірвання договорів з підприємцями, яким байдужий стан зупинок громадського транспорту. Про це говорили на апаратній нараді в мерії. Апаратну нараду розпочинають заступники міського голови. Олександр Лисенко взяв відгул за власний рахунок, бо святкує день народження. Розпочинаємо нашу апаратну нараду з приємних речей. Сьогодні вітаємо з ним народження Сумського міського голову Лисенка Олександра Миколайовича. Далі до справи. Зарплатні борги сумських підприємств сягають 64 мільйони гривень. Слід зазначити, що на сьогоднішній день 12 підприємствами міста не виплачена заробітну плату за лютий поточного року. І у разі несплати цієї заробітної плати до кінця місяця, станом на 1 квітня, борги по заробітній платі буде збільшено до 90 мільйонів. Не менш актуальне питання субсидії. Цьогоріч за житловою пільгою до управління соцзахисту звернулось майже 9 тисяч сумчан. Наразі таку державну допомогу отримає 74 тисячі сімей. А якщо у пенсіонерів є, наприклад, кошти в Ощадбанку, які вони отримали років 10 назад і зберігають собі, ну вибачте, на останній день, це враховується? Депозити і проценти на депозитах не впливають на розмір субсидій. З 4 квітня реєструвати громадян за місцем проживання і знімати з обліку буде ЦНАП, а не як раніше Державна міграційна служба. Такі зміни передбачені законом про розширення повноважень органів місцевого самоврядування. Однак є нюанси. На сьогоднішній день існують лише проекти нормативних документів, відповідно до яких 4 квітня наш відділ реєстрації повинен розпочати роботу. Тобто зовсім немає нормативної бази, по якому ми повинні працювати. Ні нової постанови про реєстрацію, ні нової постанови про внесення змін в демографічний реєстр, ні постанова, в якій прописано, як будуть передаватися ці повноваження. Тобто зовсім немає нічого. Повинні нас почути зверху, якщо цих документів не буде, то зрозуміло, вони просто повинні подовжити термін виконання за органами ДМС, а не просто спихнути на нас ці повноваження без відповідної нормативної бази. Комунальний конфлікт. Мешканці проспекту Шевченка, 26, нарікають на відсутність води у будинку і звинувачують у цьому кафе «Струмок». Директор Домком Суми пояснює, проблема в каналізації. В этом доме проблема с буровой канализацией, которая приходит в состояние того, что нет сброса и все идет обратно в подвал, к ним на склад. Они самовольно перекрывают воду, на наши приписы не реагировали. 3 раза возводила туда комиссия. Люди обвиняют кафе «Струмок» в том, что это из-за их столовой якобы забивается канализация. Но канализация становится и во втором подъезде, где кафе «Струмка» нет. І додає, мешканці залишатимуться без води, допоки не приїде аварійна служба міськводоканалу. Ми пропонуємо всім кафе, які знаходяться на першому поверсі, ставити, по-перше, жировладувати, щоб можна було не засирати каналізаційну мережу. Хорошо, а другий під'їзд? Другий під'їзд, ну, – це і культура поведінки наших мешканців. Ну. Ми починаємо чистити, а туди вилазить таке, що, чесно кажучи, великого не скажеш.
і батони, і гірки, і памперси. Почувши фахівців, заступник мера звертається до мешканців. Якщо будете вести себе нормально з каналізаційними стоками, то буде нормальна і вода. Ось і все. А не звертаються до міського голови, чому хтось кому перекриває. Міськрада має намір розірвати договори з підприємцями, які не утримують зупинки громадського транспорту в належному стані. З ким домовленості продовжувати, а з ким ні, вирішуватимуть після місячника благоустрою. Оксана Цибуля, Валерій Коваленко, АТВ. Щопонеділка про всі біди життя окремих територій. В Сумській облдержадміністрації оголосили новий стиль апаратних нарад за участю губернатора. Який район є аутсайдером цього тижня і з якої причини від Сумщини готують листа до Ради національної безпеки і оборони – далі в сюжеті. Годинники на літній час, а увагу чиновників – на детальний публічний аналіз і звіт про життя на територіях, якими вони керують. За результатами цих звітів будемо спільно вирішувати проблеми та надавати оцінки діяльності відповідних керівників. І сьогодні ми розпочнемо із Середнобузького району. Усього 5 підприємств працює у промисловості, 20 у сільському господарстві. За кількістю поголів'я по виробництву м'яса, молока і зернових – район в аутсайдерах на 17-му місці. У мене на 3 листи є проблемних питань, всі вони пов'язані з інфраструктурними питаннями. Велика територія, багато населених пунктів, але обмаль населення через відсутність роботи, доріг і якісного транспортного сполучення. Це головні проблеми прикордонної середини Набутщини. Основною проблемою в бюджеті Середнобузького району є незабезпеченість по заробітній платі. На сьогодні вона задекларована в обсязі 14,1 мільйони. Це найвищий показник в області по незабезпеченості. Він сягає до 4 місяців. 170 кілометрів доріг з твердим покриттям, але це бездоріжжя. Керівництво району переконане, потрібні інші підходи до таких територій, особливо у бюджетних питаннях. Ми вже доказуємо ці питання, починаючи з 2005 року, а фактично з моменту набуття Україною незалежності, що такі райони, як Середнобузький, в Україні є, що це територія України, що люди там повинні якось жити. Територія, яка сьогодні має половину периметру кордону з Російською Федерацією, це фактично стіна. Територія не транзитна, яка на сьогоднішній день не дає розвитку підприємництву з цих міркувань. Фактично закрито на сьогодні спілкування з Російською Федерацією. Не йдуть росіяни на сьогоднішній день, торгівля чахне всередину буді, тому що нема припливу фінансового ресурсу. Ефективне використання землі, багатих водних ресурсів і розвиток галузі переробки деревини називають хорошою перспективою. Але тут районним посадовцям зв'язують руки недосконалі закони. Проблемне питання, як ціни на непереробну деревину, яка на сьогоднішній день є найвищою в Сумській області по Україні, і це свого боку відображається на собівартості продукції, яка виробляється нашими підприємцями та підприємствами, вона не знаходить збиту. Доцільним я вважав вжити заходів на державному та обласному рівні щодо пріоритетності доступу до лісових ресурсів місцевих переробників. Це сприяло би залученню інвестицій в регіон. Самотужки вал складних проблем не здолає ані район, ані область, певні чиновники. Єдиний вихід – щонайшвидше залучити гроші з державної скарбниці. А для цього довести до кінця розпочаті проекти об'єднання громад. На території району повинно бути створено 2 громади – Середнобузька і Знобновгородська. Для Березівської об'єднаної громади 9,6 мільйонів передбачено. Я думаю, збута, як я вже сказав, в тих ідеально сформованих об'єднаних територіальних громадах після завершення процесу об'єднання матиме можливість великого фінансового ресурсу залучення з державного бюджету на розвиток цих громад. У поєднанні із неблагополучним соціально-економічним розвитком СБУД небезпечним називають ще інформаційний вакуум. Саме на територіях прикордонних районів. Микола Кличко певен, це загроза. Жоден із загальнонаціональних та регіональних мовників не має 100% покриття області. Давайте напишемо листа підготувати на Раду національної безпеки і оборони. Думаю, що треба причина написати листа, готуйте разом з Михайлом Михайловичем. Таким проблемним питанням, які сьогодні піднімали, в тому числі і голова райдержадміністрації, і голова районної ради, треба зробити детальний аналіз справ, надати методичну і практичну допомогу всім профільним управлінням і департаментам. Я прошу керівників структурних підрозділів, територіальних органів виїхати в район і вирішити проблеми на місці. Наступного понеділка до розширеного звіту мають підготуватись Лебединський та Конотопський райони. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ.
Шість церковних ікон знайшли в купе провідника сумські митники з прикордонниками. Контрабанда прямувала до Москви. Під час оформлення поїзда «Кишинів-Москва» у пункті контролю «Хутір-Михайлівський» прикордонники та працівники митниці виявили шість церковних ікон в купе відпочинку провідника. В ніші для багажу їх приховав громадянин Молдови. Наразі образи вилучені та передані на експертизу. Діти Сумщини долучились до проєкту «Книга миру». Разом із дружиною президента України Мариною Порошенко вони створили в книзі розділ «Сумщина», а потім були запрошені на благодійну виставу до театру. На зустрічі з першою леді до бібліотеки Банківської академії завітали діти родин, чиї батьки брали участь в антитерористичній операції або зараз виконують бойове завдання на сході України. Разом з батьками вони чекають, аби залишити свої родинні світлини і побажання в книзі миру. Дехто одразу старанно виводить свої написи. Мир панує на землі, щоб діти не боялись. І далі, щоб дорослі не вагались. Марина Порошенко говорить, головна ідея – показати, наскільки українська нація сильна і єдина у прагненні миру. В книзі «Очима маленьких українців» розкриються справжні цінності людства, а кожен запис – це нагадування, наскільки чудовий світ без війни. Ваші побажання, ваші молитви, ваші слова обов'язково будуть почути Богом. І така молитва, яка вона дійде до Бога, я думаю, що вона допоможе, щоб якомога скоріше на нашій землі запанував мир. В боротьбі за найцінніше дорослі сумчани теж підтримують ініціативу дружини президента. Їй було дуже сумно. Вона особливо важко переносила відсутність тата. Молодша, може, не так ще розуміла всієї складності ситуації, все. Все починається з маленького, да, там, з книги, і я думаю, ми дійдемо і до масштабного міра. Ну, це как бы і нам лишній повод є зібратися. Побачать люди не тільки в даному місці, а по інших місцях дану книгу, побажання почитають, подивляться фотографії військовослужбовців. Я вважаю, що потрібно все використовувати, все для того, щоб настав швидше мир на Україні, щоб не було війни, щоб всі діти раділи, щоб всі батьки дітей були вдома. До створення книги вже долучилися діти Тернопільщини, Луганщини, Запоріжжя і Маріуполя. Тепер свою сторінку має і Сумщина. Мета цієї книги, щоб показати всьому світові, наскільки зараз в Україні об'єдналися і діти, і дорослі заради того, щоб якомога швидше мир запанував на нашій землі. Наскільки це для нас важливо. І я сподіваюся, що така книга миру, вона набере світового рівня світової сили, і ми донесемо, наскільки ми мріємо жити в мирі. Очільник Сумщини Микола Клочко дякує Марині Порошенко за увагу до дітей регіону та надану можливість приєднатися до всеукраїнського проєкту «Книга миру». Підкреслює, сумські діти постійно надсилають листи нашим бійцям на фронт. Для солдатів зроблені малечої листівки – неабияка підтримка. Коли наші діти пишуть листи солдатам на фронт, з одного боку, це дуже просто, а з іншого боку, воно має дуже велику потужну силу і впливає на дорослих, які відчувають підтримку, які розуміють, для чого вони відстоюють незалежність країни. Для того, щоб у дітей було мирне небо, для того, щоб діти жили спокійно, щасливо. Цього ж дня з нагоди Міжнародного дня театру Марина Порошенко запросила дітей з особливими потребами до театру для дітей та юнацтва на благодійну виставу. Колективу закладу подарувала духовний оберіг та відеокамеру для пошуку нових творчих рішень. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава та корисна інформація. З вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.